Ані подзвонити, ані написати. Абоненти «Київстару» другу добу залишаються без зв'язку та намагаються придбати сім-картки інших операторів. Керівник одного з магазинів мобільного зв'язку каже, кількість відвідувачів за останні 2 дні зросла майже вдвічі. Колапс. Чому? Тому що вчора «Київстар» ліг, і всі абоненти «Київстар» йдуть до нас за новими сім-картами, і дуже великий ажіотаж. За вчорашній день продані всі сім-карти. Це вже другий день. Я не можу додзвонитися ні до дочки, дочка в мене в Закарпатті. По-друге, треба сказати, що я їй можу гроші позичити, їй треба операцію робити. Я не можу теж з нею зв'язатися, тепер мені треба їхати аж на Анголенка, треба їхати її там шукати, оце мерзнуть. Аркадій – ще один користувач «Київстару». Каже, прийшов до магазину за новою сім-карткою іншого оператора, але придбати її так і не зміг. Вони говорять, що в них по всьому Запоріжжі немає ні стартових пакетів. Абоненти також можуть підключити і електронну сім-карту, розповів керівник магазину мобільного зв'язку Віталій. За його словами, зробити це можна і онлайн. ЕСІМ – це електронна сім-карта, вона підключається, налаштовується двома способами. Це або самостійно, або у оператора в магазинах. Самостійно її можна придбати в інтернет-магазині. І якщо є існуючий номер, то ви просто її переводите в електронну і скануєте телефоном. Якщо номеру нема, то ви її придбаєте і підключаєте. Або приходите до магазину і ми підключаємо вже на місці. Нагадаємо, мобільний зв'язок від «Київстару» зник 12 грудня. Генеральний директор компанії Олександр Комаров повідомив, що на них здійснили хакерську атаку. Відповідальність за це на себе взяла російська організація «Сонцепьок». Про це вони повідомили на своїх сторінках в соціальних мережах. Нині до усунення наслідків хакерської атаки долучились і фахівці СБУ, зазначили на сторінці відомства в Телеграм. Анастасія Потапенко, Данила Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.